Гарні новини в тому, що в Буенос-Айресі не просто гарно, а в ньому ще й дуже гарна їжа. Порту салют, як кажуть в Аргентині. Коли я кажу гарна їжа, це не мається на увазі, що вона мені смакує, бо у всіх різні смаки. Я маю на увазі, що їжа дійсно якісна. Це значить, що вона вирощена натурально, що вона смакує як справжня їжа. І я можу почати свою розповідь з самого аргентинського напою на світі – це мате. Мате чи мате? Вже гіркий і несмачний. Розкажу про мате. Я думаю, багато хто чув про цей напій, але що воно таке і з чим його п'ють, я дізналася тільки тут, в Аргентині. Місцеві, до речі, п'ють мате всюди. І ось, будь ласка, в автобусі така історія, це не рідкість. Найбільша помилка, яку роблять всі іноземці, це заварюють мате як чай. Тобто вони насипають травички, наливають туди кипяточок, колотять це все діло. І потім, пробуючи, кажуть: О Боже, яке ж воно гірке, який жах, як вони п'ють це мате. насправді я теж пройшла цей шлях. І поки справжні локали не показали мені, як правильно заварювати мате, я б, мабуть, так і далі думала. Але секрет тут дуже простий. Існує 3 речі, які не можна ніколи порушувати при заварюванні мате. Засипавши сухе мате в калабас, потрібно трошечки його намочити, щоб воно всілося, поставити трубочку у правильне положення і до кінця пиття мате, тобто до того, як ви вилієте туди літр чи 1,5 води поетапно, цю трубочку ніхто не рухає з місця, вона буде так стояти кілька годин. Друге, вода, яка наливається в мате, має мати температуру від 70 до 80 градусів, не більше. Інакше гаряча вода просто спалить листя мате. І тоді ви отримуєте неймовірно гіркий напій, який нікому не сподобається. І третій момент – листя мате ніколи не заливається до кінця. По мірі того, як намокає листя, мате віддає свій смак знову і знову. Тобто ви можете продовжувати цей сеанс пиття на кілька годин. Якщо налити повнісінько води і розмішати листя, воно дуже швидко намокне, віддасть весь свій смак і аромат одразу. Тобто це буде вже кріпкий напій. І потім вже через 2-3 заливання водою знову ви вже не будете відчувати потрібну консистенцію чи потрібне насичення мате смаком. Ось, в принципі, 3 нехитрі секрети. Якщо хтось знає ще щось, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо ви можете десь купити мате, перебуваючи не в Аргентині, дуже рекомендую спробувати. Але чесно, навіть після того, як я почитала в Гуглі, подивилась відео в Ютубі і зробила собі мате, воно не вийшло таким правильним і смачним, як те мате, яке мені заварили аргентинці. Це секрет, це вайб. В Аргентині мате – це не стільки про напій, скільки скоріше про об'єднання людей. Традиційно аргентинці збираються великими компаніями, щоб попити мате, поспілкуватися. В компанії мате п'ють з одного калабасу, з однієї трубочки, тобто просто по колу передають напій. Що цікаво, у доковідні часи мате могли розділити навіть з незнайомцем. Тобто, якщо ви познайомилися з якоюсь людиною в парку, вона п'є мате, вона спокійно запропонує і вам випити чашечку прямо з цієї трубочки і прямо з цього калабасу. Це нормально, мікроби аргентинців не беруть, тому, в принципі, традиція є традиція. Хто ми такі, щоб коментувати ці чудові традиції? Я вже не раз чула таке твердження в Аргентині, що сім'я, друзі
Комунікація з людьми – це основне. Тобто робота, бізнес, кар'єра – це другорядне. Сім'я – це основне. Мені, до речі, дуже подобається ця аргентинська життєва мудрість. Мате або єрба, або шерба, як кажуть в Аргентині, робиться з листя спеціального дерева, яке росте тільки в одній провінції Аргентини – Місьйонес. В Аргентині існує дуже багато різновидів мати, тому, спробувавши кілька, можна вибрати свій смак. Коли мені заварили мати локали, то я зрозуміла, в чому фішечка. Що варто знати про мате, що воно так само, як і кава, містить кофеїн. Але одна порція мати містить стільки ж кофеїну, як одна гарна чашка еспресо. Але різниця в тому, що випиваючи еспресо з 50 мл води, ви отримуєте цю порцію кофеїну відразу. А заварюючи мате в калабасі, постійно підливаючи туди воду з термоса, ви вибиваєте цю порцію кофеїну, мабуть, з 1 або 1,5 літрами води. І дуже довго. Процес триває дуже довго, тому ефект, звісно, не такий різкий. Я особисто не відчуваю якогось кофеїнового впливу, п'ючи мате, але стараюся також ним не зловживати. У мене тут справжній аутентичний калабас, це ця ємність, чашка, з якої п'ють мате. Це називається бомбіша, трубочка, з якої п'ють мате. І справжній трушний калабас робиться з 2 видів матеріалів. З гарбуза, це по факту невеликий такий гарбузик, з якого видовбується серединка, залишається ось така чашка, потім вона обробляється певним чином. А інший варіант – це з дерева, з ріжкового дерева, яке має прикольний такий аромат дерев'яний. У мене такий калабас теж є, але я не дуже чомусь вподобала цей запах дерева в мате. Сучасні аргентинці кажуть, що догляд за таким калабасом досить муторний процес, його потрібно постійно мити, сушити спеціально, в ньому може завестися плісінь чи якась така зелень. Але я вирішила спробувати, купила я його, коли я цього всього не знала. І, звісно, говорячи про аргентинську їжу, просто неможливо не сказати про м'ясо. М'ясо. Відомий на весь світ аргентинський стейк недарма займає таку топову позицію серед м'ясних делікатесів, тому що м'ясо в Аргентині справді дуже гарне. М'ясо – це центр кулінарних традицій Аргентини. Для любителів м'яса це, мабуть, рай. Вперше за своє життя саме тут я спробувала легендарний стейк томагавк, хаммер-стейк. Вони всі мають, звісно, якусь місцеву назву, але я кажу про ті, що відомі всім європейцям за кордоном. Крутий вид стейку, який називається тут ломо. Не знаю, яка загальна назва цього стейку, але він представляє собою такий дуже товстий шматок м'яса, десь, може, такої товщини. Я не знаю, в мене чоловік не дуже любить м'ясо. Я коли готую м'ясо, він каже, знову м'ясо. Але потрапивши в Аргентину, ця людина просто постійно їсть м'ясо. Це якась магія. А так ось, місцеві мені розповідали, що найкраще аргентинське м'ясо, на жаль, експортується з Аргентини. Але навіть те м'ясо, яке продається тут у будь-якому магазині, воно на порядок краще всього, що ви могли пробувати десь в інших країнах. Якщо в Аргентині на вихідних ви не знаєте, чим зайнятися, ви завжди можете піти посмажити асадо. Тому що посмажити м'ясо на паріші – це завжди гарна ідея. Паріша. Я практикувала. Винна промисловість в Аргентині існує. І найвідоміша провінція, де вирощують виноград, називається Мендоса. Я думаю, ви чули про вина з Мендоси. Я збираюсь відвідати цю провінцію, обов'язково спробувати найаутентичніше вино в країні. Багато людей зі мною не погодяться, якщо я скажу, що в Аргентині дуже круте вино. Тут молоді сорти вина, більш витримані, насичені, квіткові, з післясмаком, терпкі, я не знаю. Я спробувала дуже багато видів і я, чесно кажучи, залишилась дуже задоволена.
Ось, наприклад, мої два найулюбленіші види вина, які я тут купую в звичайному супермаркеті. Я спробувала одне недороге вино, як зараз пам'ятаю, і воно вартувало $3,5. Ось таке, і воно виявилося досить смачним. На цю тему можна сперечатися вічно, тому що справжні цінителі вина можуть сказати: ой, та що ви, чудові вина Франції не зрівняти з аргентинськими. Але, камон, чесно, тут дуже смачні вина, дуже доступні вина. Скажімо, в діапазоні від $3 США до 30 ви можете придбати вино на будь-який смак. В середньому пляшка коштує $5-8, і це буде достойне вино. Зайшовши в рандомний магазин, ви звернете увагу на те, що тут існує аж два види вина. Каберне Совіньйон або Мальбек. І на яку пляшку не поглянь, це або Каберне Совіньйон, або Мальбек. Іноді це може бути бленд, так і написано бленд де віно, де змішані Каберне Совіньйон і Мальбек. В цілому це збиває з пантелику, адже різновидів вина на полицях просто неймовірно багато. В Аргентині дуже якось туго із нормальним хлібом. В магазинах дуже багато хлібу. Я маю на увазі відомий нам американський тостовий хліб. Чому я кажу американський? Бо в мене чомусь така асоціація з ним. Такий квадратний, дуже м'який хліб на розпушувачах. На нього можна сісти, потім встати, і він не змінить свою форму. Він як та мочалка, назад весь отак от і роздується. Цей хліб тут продається в асортименті. Але я говорю про нормальний такий селянський хліб, такий спечений на заквасці. Коротше, нормальний хліб. Цей хліб чомусь в Аргентині випікають дуже рідко. Якщо і випікають, то він коштує якихось неймовірних грошей. Ось, наприклад, ціни в рандомній пекарні 5, 6, 7, навіть 8 тисяч песо за одну буханку хліба. Тому я вийшла з цього положення тим, що я почала сама пекти хліб. Він, звісно, виходить не такий гарний, як хотілося би, але все-таки це хліб, і, слава Богу, тут продається чудова річ – це мука з сухою закваскою всередині. Це може бути закваска або дріжджі, але суть в тому, що вона вже замішана в муку. Там немає ніяких ароматизаторів чи інших добавок, це просто мука і закваска. Просто можна додати води, замісити тісто, воно саме якось підходить швиденько і, маючи певні навики випікання хліба, можна спекти вдома хліб в звичайній духовці. Упаковка такої муки коштує $1 чи $1,5, з неї виходить 2 буханочки хліба. Купувати хліб по $8 – це якось взагалі не комільфо. І продається цей хліб в основному в модних кав'ярнях або в спеціалізованих пекарнях. Це прям такий делікатес чи що, я не знаю. Ну, як є. Будь-які поправки того, що я кажу про Аргентину, дуже вітаються в коментарях. Якщо ви локал і можете дати якісь корисні поради щодо Аргентини, будь ласка, пишіть в коментарях. Надзвичайно приємні коментарі в минулому відео, багато підказок, де що можна купити. Я була прям правда здивована, що аргентинці дивляться відео українською мовою, використовуючи переклад штучного інтелекту на іспанську, і це просто, дуже приємно. Ще одна дуже цікава і поширена страва в Аргентині – це піца. Звісно, піцу можна спробувати в будь-якому куточку світу, це давно вже ніяка не рідкість. Але я хочу зауважити, що в аргентинців піца своя. По-перше, вона має кілька варіантів назви. Може бути написано піза, може бути написано пісса або пікса. Це все означає піца і читається приблизно з однаковою інтонацією, як піса. Особливість аргентинської піци полягає в тому, що вона не така тонка, як італійська, і випікається зовсім іншим способом. Мала честь навіть готувати піцу з місцевою аргентинкою у неї вдома. Дізналася дуже багато цікавого, наприклад, що до піци можна запросто додати консервовані огірки. Amazing. Так ось, аргентинська піца печеться абсолютно з іншого тіста, в основному з дріжджового.
Секрет полягає в тому, що спочатку випікається корж, потім на нього кладеться соус та начинка, і таким чином ми отримуємо на виході практично пиріг, тому що тісто у аргентинської піци досить товсте. І воно ще збільшується в об'ємі в процесі приготування. Ось приблизно так виглядає аргентинська піца, і чесно, вона дуже смачна. Якщо не концентруватись на відмінностях цієї піци від італійської, то як окрема страва ця піца дуже смакує. Начинки в такої піци дуже різноманітні, але із цікавого, що я чула, але ще не пробувала, це начинка з яйцем, кажуть просто. Також мені сподобалось з анчоусами, але найпоширеніше тут це кесо і хамон, тобто сир і хамон. Спробувати аутентичну аргентинську піцу можна в багатьох місцях, але я вирішила піти до дуже старовинного закладу, якому вже майже понад 100 років. Знаходиться він на Сан-Тельмо. Не вирізняється своєю гламурністю, але піца там справді смачна. Мені чомусь здається, що цей заклад досить поширений серед туристів, але за всі 3 рази, коли я там була, в основному контингент складався з місцевих. І тим паче офіціантки дуже рідко знають англійську. Варто згадати ще й таку національну страву Аргентини, як міланеса. Міланеса – це по факту відбивна, яка робиться з яловичини або курки. Вона може подаватися як окремо, так і запечена під шаром сиру з помідорами або якимись соусами. Дуже смачна і поширена страва, яку ви можете знайти практично будь-де. Також варто розказати про каву. Кава, яка продається на прилавках супермаркетів, не відрізняється дуже великим асортиментом. Буквально ось я виділила 2 найпоширеніші в Буенос-Айресі кави. Є ще, звісно, якісь різновиди, але жоден з них мені не сподобався. Якщо чесно, як на мій смак, то кава тут не смачна. Перше, що мене здивувало, коли я просто почала купувати каву в магазині, це наявність цукру у складі. Спочатку я подумала, що у меленій каві просто змелено цукор, і це буде фактично якийсь солодкий напій. Але почитавши трохи інформації в інтернеті, я дізналася, що фішка в тому, що кава тут в основному обсмажується за іспанським принципом. Він відрізняється від італійського тим, що при обсмажуванні до зерен додають цукор. Я не знаю, яку ціль переслідують ті, хто придумав цей спосіб. Мені здається, вони хочуть надати каві якогось більш карамельного аромату, але по факту при високих температурах цукор просто горить. І це надає каві такого трохи гіркуватого, паленого, смаленого смаку, що особисто мені взагалі не подобається. Не дивлячись на те, що її імпортують з сусідніх країн, таких як Колумбія, Перу і та ж Бразилія, яка знаходиться дуже близько, ціна на каву чомусь кусається. Вартість півкілограмової місцевої кави становить десь $7. Якщо говорити про імпортну, то це буде більше, ніж $15 за таку півкілограмову пачку. У кав'ярнях частіше за все вам подадуть дуже кислу каву. Можливо, вони використовують більше сорту арабіки, можливо, секрет полягає в чомусь іншому, але кава в кав'ярнях дуже кисла. Це факт. Є кілька кав'ярень, в яких кава мені сподобалась. Відмічу їх як рекомендацію в центрі Буенос-Айресу, власне, на Палермо. Мені тут, на жаль, за рекламу ніхто не приплачує, так що це просто рекомендації для тих, кому цікаво і корисно. А жаль. Солодкі, боже, для любителів солоденького, я вам гарантую, ви тут не пропадете. Солодкі в Аргентині – це феєрія смаку будь-якого ласуна. Виділю кілька солодощів, типових для аргентинської кухні. Це медіалуна, альфахор та, мабуть, торт мільохас. Це багато коржів, перемазаних дульче де лече. Ах, і дульче ж де лече, божечки. Дульче де лече – це національна страва, гордість і радість Аргентини.
Не будемо казати, що це майже те саме, що варена згущенка, але це по факту прям те саме. Тільки от, що мені подобається в аргентинському дульче де лече, воно більше смакує, як іриска. Не знаю, чи то там ароматизатори, але от якщо ви спробуєте ось такий бренд дульче де лече, це просто чиста рідка іриска, клянусь. Так от, дульче де лече в Аргентині додають всюди. Якщо ви зайдете в будь-який заклад з солодощами, ви там побачите те з дульче де лече, це з дульче де лече, морозиво зі смаком дульче де лече, цукерки з дульче де лече, торти. І іноді це дульче де лече просто вже нікуди не лізе. Ми якось купили торт Мільохас, ми їли його реально тиждень, ми вже запрошували друзів, ми просто не могли його з'їсти. Там було півтонни дульче де лече. Окремо ця штука смачна, але що занадто, як то кажуть, то і занадто. Медіалуна – це пухкий повітряний круасан, який загнутий у формі на півмісяця. І фішкою цього круасану є те, що вони додають туди солодке вершкове масло. Тобто він просочений цим солодким вершковим маслом. Перед тим, як його з'їсти, його краще нагріти. І тоді ви просто ніколи не забудете той медіалунас, і навіть французький круасан може з ним посперечатися в тому, хто кращий. Альфахор – це по факту два печива, перемазані посередині дульче де лече. Звичайно, що зараз воно вже виробляється в промислових масштабах, є вже сотня видів альфахору, але от першопочатково це печиво з дульче де лече посередині. Запам'ятайте, дульче де лече – це святе. Дульче де лече продається просто всюди. Воно продається в супермаркеті як окремий продукт. Ви можете зайти і побачити просто ряди дульче де лече в банках. І, можливо, не зайвим буде згадати і про морозиво. Морозиво в Аргентині пречудове. Дуже рекомендую одну желатерію, яка називається Рапанві. Це чоколатерія, але там є й морозиво, найсправжніше шоколадне морозиво на світі. Я просто в захваті від нього. 22,50 в Аргентині. Special place with some special chocolate. Та й взагалі вміють вони тут готувати. Що правда, то правда. Майже у всіх закладах, у яких вам доведеться опинитись, у 95% випадків буде стильно, красиво, смачно і дорого. На сьогоднішній день ціни як у європейських країнах. Продуктовий шопінг в Аргентині. Варто ще сказати про деякі особливості покупки продуктів в Аргентині. Не буду вдаватися в деталі, щоб не здатися некомпетентною, але чомусь так склалося, що в аргентинських супермаркетах, навіть якщо це великі супермаркети, представлений тільки базовий набір продуктів, які виробляються в Україні. Там дуже-дуже рідко можна зустріти щось імпортне. І загалом я не знаю, якими правилами це керується, але, мабуть, через це в Аргентині дуже популярні магазини під назвою Дієтетік. Задумка Дієтетік була в тому, що там будуть продаватися якісь ексклюзивні продукти, але ця ексклюзивність дуже швидко розмилася тим фактом, що в Аргентину все-таки надзвичайно важко щось ввести, не сплативши при цьому високого мита. Тому в більшості Дієтетік набір продуктів стандартний, але все-таки він відрізняється від того, що ви можете знайти в супермаркеті. Так би мовити, живучи в Аргентині, треба навчитися жити по правилам цієї країни, і щоб задовольнити всі свої потреби, потрібно, як то кажуть, лавіювати. Фрукти та овочі треба купувати в вердулеріях, м'ясо в карнісеріях, якісь імпортні або рідкісні продукти в дієтетиках і так далі, і так далі. Особисто я вже змирилась і поділила свій шопінг просто на категорії. Базові продукти купляти в супермаркетах,
А задля якихось нетипових для Аргентини товарів доводиться пробігтись по магазинам ніжками. Але загалом, як я вже казала десь у відео, якість продуктів в Аргентині висока. Тобто цей низький асортимент компенсується все-таки якістю, хоча ціни, я підкреслю, не низькі. Мене особисто чомусь дуже вразили спеції. Де б я не купила приправи, будь-то дієтетика, ринок чи звичайний супермаркет, вони завжди дуже класно пахнуть, вони прям такі справжні. І якщо я забула закрити пакетик у шафі кухонній, то коли я відкриваю шафу, на мене вилітає просто хмара аромату паприки, кориці чи що там я поклала. Це класно. Ця вищезгадана висока якість продуктів стосується в основному лише базових продуктів. Наприклад, м'ясо, чи молоко, чи яйця, чи овочі з фруктами тут, звісно, будуть, по-перше, доступні, по-друге, гарної якості і смакових властивостей. Дуже радую, що Аргентину ще не так сильно захопила ця ера рафінації. І тут все-таки легше знайти продукти, які містять менше шкідливих консервантів та різної хімії. Наскільки важливо їсти натуральну їжу, це на розсуд споживача, але для мене це дуже принципова річ при виборі країни. Зроблю невеликий ліричний відступ. Я жила 1,5 роки в Британії, і найбільше розчарування від цієї країни – це була їжа, яка там продається. Звісно, що можна заморочитися і знайти якісь ексклюзивні продукти, і заморські креветки, привезені з Середземного моря, але в цілому продукти в Британії жахливі, несмачні, абсолютно без запаху і настільки прісної їжі я, мабуть, не їла давно. Такі малесенькі відділи в супермаркеті, наприклад, з крупами, серед яких в основному стояв просто тільки рис. І велетенські ряди замороженої піци, консервованої лазаньї, чогось там у баночках і консервочках, яке по своєму складу це була просто хімічна лабораторія. Типова британська страва – бекон. Здавалося, що треба, це просто порізані шматочки м'яса, але для того, щоб це зберігалось довше і, можливо, смакувало краще, весь бекон в Британії вимочується у якомусь цукровому розчині, і коли ти його смажиш, то на сковорідку просто тече оця солодка рідина, яка моментально згорає, і я тільки встигала виловлювати зі сковорідки ці чорні плівочки цукрові, і сам бекон, власне, теж не смакує нормально. Це просто треба бачити, і повернусь таки до Аргентини. Так от, якість продуктів в Аргентині стосується лише базових продуктів. Якщо ми говоримо про якісь більш складні комбінації інгредієнтів, Аргентина, на жаль, тут програє якимсь іншим країнам, тому що імпортні продукти надзвичайно дорогі, хоча вони будуть якісні, такі, як ви звикли на смак. А те, що робить місцева промисловість, воно, як правило, виготовляється по досить застарівшим технологіям. Це знов-таки моє власне враження, я не претендую на істину в останній інстанції, але от через призму іноземця, який приїхав і живе тут уже 4 місяці, я бачу це так. Наприклад, я купила недавно тофу, і це тофу на смак було настільки жахливе, що я взагалі просто не знала, що тофу може так смакувати. До речі, для українців важлива інформація, тут немає сметани ні в якому вигляді, ні суркрім, як в Європі чи в Британії називається сметана. Коротше, немає тут сметани. Якісь дуже різноманітні варіанти молочних продуктів тут існують, я ще всі їх не вивчила, але сметани тут немає, є вершки. Так ось. Тому постійно потрібно вибирати. Або ви купуєте за нормальною ціною місцеве, але великі шанси, що це буде не дуже гарної якості, особливо, якщо це не типовий для Аргентини продукт, як я вже сказала про тофу. Або ви купуєте імпортне і дороге. Воно прямо от дорожче в 3 рази, ніж в тій країні, звідки воно імпортується. Фруктові лавки – це особлива моя любов, тому що усі продукти, які я там купувала, всі овочі і фрукти, вони мають надзвичайно яскравий аромат і смак. Огірок пахне огірком, полуниця пахне так, що коли вантажник провозить повз тебе ящики з полуницею, ти просто
відчуваєш хмару полуничного аромату. І я тут прям поринула в казку. Казка натуральності. Буду хвалити аргентинські овочі і фрукти. Наразі в Аргентині дуже підвищуються ціни, хоча інфляція вже давно перестала відбуватися, і зараз банківський курс долара і blue курс, який завжди був вищий, це курс чорного ринку. Вони вже майже зрівнялися, і зараз вони становлять 1000 песо і 1100 песо. Тобто 100 песо різниця – це взагалі ніщо порівняно з інфляцією, яка була до цього. Ціни все рівно постійно ростуть. Але треба віддати належне аргентинському м'ясу, аргентинському вину. Та, мабуть, тільки ці два продукти рятують цю країну, бо вони не так вже й сильно виросли в ціні. Ціни, на жаль, щось нікуди не впали. Все постійно дорожчає. Я не знаю, що з цим робити, як далі буде, але побачимо. Подивимось, поживемо, почекаємо. Недавно з'явилась новина в пресі про те, що ліміт замовлень на імпортні товари підвищено до $3000. Неоподаткований ліміт замовлень становить $400. Тобто, якщо ваша посилка до $400, ви можете платити тільки ПДВ, але ПДВ треба платити, воно 21%. Все, що вище $400 і до 3000, обкладається певним податком, але самий цікавий факт – це те, що раніше цей ліміт становив $1000, а зараз 3. Тобто це дозволяє завести, можливо, більший об'єм якихось імпортних товарів, але, на жаль, не знижує поки що на них ціну. Побачимо, як це вплине, власне, на товари наявні на полицях. Я вже 4-й місяць дивлюсь на ці завищені ціни в порівнянні з Європою. Я вже не кажу про Азію, де просто, якщо взяти будь-який китайський сайт чи іншої країни Азії і взяти ту саму річ з Аліекспресу і знайти її тут, це буде мінімум X5. Crazy, локо. Знайшли тиху вулицю, щоб машини не їздили, блін. Та йопересете. Хтось там Парижу смажить. Прелесно. Так, вишні. Традиційно, хто там що кидає. Вчора записувала, там якийсь мужик ходив по балкону, курив. Перепортив мені всі кадри.